Вітаю, друзі. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю російській редакції BBC, у якому зробив надзвичайно важливу заяву. Україна ніколи не погодиться на замороження конфлікту з Російською Федерацією. Немає різниці, сказав Зеленський, чим закінчиться український наступ. Скільки ми звільнимо територій, багато чи мало, все це неважливо. Немає різниці, скільки потрібно буде ще наступів. Допоки російські окупаційні війська знаходитимуться на суверенній українській території, сідати за стіл перемовин ніхто з української сторони не буде. Тому що погодитися на переговори з Російською Федерацією за умов, коли російські війська знаходяться на нашій території, у тому числі і в Криму, це фактично погодитися на замороження конфлікту. Заморожений конфлікт – це відтермінована війна із ще більшою ефективністю. І тому, якщо наші західні партнери так дуже хочуть перемовин, для них вони дуже важливі, то спочатку деокупація, повна деокупація, включаючи Крим, а потім уже перемовини, якщо вони вже будуть доречними і потрібними. Що важливо, ще сказав Володимир Олександрович в інтерв'ю журналістам BBC. Немає різниці, хто представлятиме Російську Федерацію. Чи Володимир Путін, чи якась більш прийнятна фігура, навіть умовний там Навальний. Якщо російські війська перебуватимуть в Криму, чи тим більше на іншій ще там території українській, то також ніякі перемовини неможливі. На що посилався, на що спирався Володимир Олександрович, обґрунтовуючи офіційну позицію? На волю народу Зеленський сказав, що він дуже добре знає, чого прагне український народ. Дмитрій Муратов, головний редактор «Нової газети», я так розумію, колишній головний редактор, можливо, «Нової газети», даючи інтерв'ю десь в Європі цими днями і відповідаючи на запитання, як він бачить завершення російсько-української війни, чи вірить він у дипломатію і у домовленості сторін між представниками, сказав буквально наступне. Немає різниці, про що домовилися представники вищої політичної влади різних країн. Потрібно все питати в українського народу. Саме український народ визначатиме долю цієї війни. Український народ хоче битися, він хоче звільняти свою територію, він не допускає замороження конфлікту. Така воля українського народу. І все б воно було дуже добре, якби не одне але. Якби не події, які ми спостерігаємо в Одесі, в Полтаві, в Івано-Франківську. Я почну з простих подій, легших, скажімо так. В Одесі, ви знаєте, пробували мобілізувати громадянина України, якась стрільба, хтось каже, стартовий пістолет, хтось каже, зброю застосовували. В Полтаві мені повідомили, не можу перевірити інформацію, частина працівників військомату звільнилася, тому що не хоче займатися такими справами, якими займаються в Одесі. Ну, а от Прикарпаття, Івано-Франківськ прогриміли на всю країну. Керівник, цей воєнком, представник ТЦК, територіального центру комплектування, оголосив, що протягом 10 днів усі жителі Івано-Франківської області мають з'явитися у військомат. Від 18 до 59 років включно. За 10 днів повторно все пройти. І це на цьому все не зупинилося. Зараз по інтернету Цензорнет опублікував це відео, там видалили, але я Західнет, там є фрагменти брифінгу чи прес-конференції представника Прикарпатського ТЦК, у якому він говорить жахливі наступні речі. Хто не чув, то я повторюю. Значить, всі, хто запланували лікуватися в лікарні і претендують на планову хірургічну медичну допомогу, спочатку повинні прийти за дозволом в ТЦК. Більше того, всі, хто прооперовані в ургентному порядку, про них мають повідомити в ТЦК з лікарні.
І фактично виходить, що людина, яка потребує медичної допомоги, вона спочатку повинна прийти в Прикарпатський Івано-Франківський ТЦК. Ну, безперечно, це викликало обурення в суспільстві, це відео активно поширюється, так само активно видаляється, викинули, наприклад, з Ютубу. З багатьох сайтів можна було зайти на Ютуб і подивитися. Зараз уже цього відео нема, тому що насправді скандальне, шокуюче відео. Отже, ми бачимо дуже суттєві протиріччя. З одного боку, президент Зеленський в інтерв'ю BBC посилається на волю українського народу, який хоче воювати і не допускає замороженого конфлікту. І це ми використовуємо в якості аргументів, обґрунтовуючи, пояснюючи нашу позицію. Про щось подібне говорить вся оця російська ліберальна тусовка на зразок Муратова, ставить український народ в приклад. А з іншого боку, український народ робить все можливе для того, щоб уникнути мобілізації. І це потрібно пояснити. Як я пояснюю цю ситуацію? Пропоную умовно поділити всіх громадян України на два табори. Звичайно, ситуація – це умовний поділ, і все значно складніше. Але візьмемо 50 на 50. 50% прихильників Зеленського, 50% противників Зеленського. І ті дотримуються позиції, що не можна допустити замороження конфлікту. Їх, безперечно, з позицією народу солідаризувався вже сам Зеленський. Він пройшов певну еволюцію, дозрів до цих речей. Дуже правильна і твереза позиція Офісу Президента зараз. Але ми бачимо вже заборону людям лікуватися в лікарнях. І тут виникає питання, а чому так? Я пояснюю це наступним чином. Прихильники Зеленського не хочуть йти воювати, тому що вони вважають, що це повинні зробити його противники. Ну, звичайно, ким же воювати, як не противниками? Вони повинні за все віддуватися і гинути. І ну, не можуть же люди, які підтримують нашого президента, ризикувати життям. Ну, приблизно так от можна прочитати цю ситуацію. Ну, і навпаки, противники Зеленського, український народ, який не підтримує Зеленського, говорить наступні аргументи. Ну, почекайте, чому ми повинні йти і зараз помирати, ризикувати і воювати? Що, уже помер, вбили в окопах Єрмака, Подоляка, і весь оцей планктон, вони вже все зробили, що вони мають зробити? Ні. Давайте вони, всі, хто палко підтримує Зеленського, виконають місію, можливо, їхніми силами можна буде справитись. І отже, ми маємо ситуацію, коли весь народ 100% розуміє небезпеку замороження конфлікту, розуміє, що потрібно деокуповувати території, але ніхто не хоче мобілізовуватися. Що в такій ситуації робити Зеленському? Дуже просто. Потрібно вийти до народу. Причому вийти до того народу, який його підтримує, до своїх виборців. І сказати, шановні виборці, всі, хто вірить в мене і мене підтримує, у нас отака ситуація. Ми повинні йти, мобілізовуватись, воювати. Іншого варіанту нема. Ми ж всі хочемо перемоги. І тоді Фесенко, всі ці говорящі голови одягаються, взуваються, озброюються і йдуть разом з Єрмаком. Так повинно бути. Але президент Зеленський, нібито він споріднений з народом, так? Але боїться чомусь вийти до народу, до тієї частини, яка його палко підтримує. І разом з ними взяти всю відповідальність. Вони лідери, вони повинні це робити. Натомість він дає доручення і спирається на свій електорат для того, щоб пов'язати і закинути на фронт тих своїх противників, в принципі, чим завжди і займалися. Всі, хто критикували Зеленського, вони, в принципі, вже давно на фронті, там хтось вже демобілізувався на зразок Берези і так далі. От така у нас от ситуація. На жаль, от в країні, але відповідальність за ці всі речі несе, безперечно, Зеленський. Тепер далі. Наступний важливий момент сьогоднішніх днів. Є якісь подвижки, зрушення на фронті. І що ми бачимо?
Ми бачимо активну позицію лівого крила демократів і правого крила республіканців. Безперечно, наша увага прикута до Джо Байдена, який раптом всім оголосив про ядерну загрозу, ядерну небезпеку. І тут виникає важливе питання, чому раптом Путін загрожує нам ядерною зброєю, тактичною, якимось там диверсіями на Запорізькій атомній електростанції, коли всі, в тому числі Пригожин, Гіркін і всі інші, говорять про те, що Путін взагалі не володіє ситуацією, яка відбувається на фронті. Він не знає, що відбувається на фронті, він не знає, що Російська Федерація потихеньку втрачає окуповані території. Тому виникає логічне запитання, хто йому повідомив цю інформацію, що на фронті справи йдуть для Путіна, для Кремля і Російської Федерації не дуже добре. Чи не сам Джо Байден йому про це повідомив? Він пояснив йому, що Володя, пора вже погрожувати ядерною зброєю, тому що наші писаки, які писали Wall Street Journal чи Washington Post, і попереджали, що як тільки ми даємо Україні зброю, як тільки вона почне тіснити російську армію, то одразу підключиться Китай і почне постачати зброю Російській Федерації. В такий спосіб буде досягнута рівновага, і це призведе до перемовин. Перемовин не відбувається. Зеленський впирається, вперся рогом і говорить про те, що український народ вимагає повної деокупації і ніяких перемовин за умов перебування російських військ на українській території. І тоді підключається чергова ядерна риторика і ядерна загроза. І виникає питання взагалі, а хто приймає в цьому участь ключову і хто несе головну відповідальність, і з якою метою це все робиться, так? Але для цього існує Євген Пригожин, Гіркін і всі інші, які, в принципі, дають відповідь на багато запитань, чи насправді існує ядерна загроза, і чи не буде застосовуватися ядерна зброя. У своєму телеграм-каналі Пригожин записує відео, у якому абсолютно на підсвідомому рівні, навіть не обмовлюючись, говорить наступну тезу, наступну фразу, що якщо справи підуть на фронті, на лінії зіткнення і так і далі, то ми втратимо усі захоплені, загарбані території. Не звільнені, а захоплені. На це звернули увагу всі. Тобто у військових, у командування, у Шойгу і так далі, в голові чітка установка, що ці території захоплені. Їх абсолютно справедливо звідти вибувають. Це означає, що в принципі, це не сприймається як ніяка екзистенційна загроза, про яку там щось люблять говорити. Росіяни розуміють, що в них відбирають те, що вони незаконно забрали. Більше того, всі абсолютно чітко розуміють, що вони наробили на цих окупованих територіях. І тому потрібно просто піднатиснути і вигнати їх звідти, розбити. І вони абсолютно спокійно приймуть це покарання. І не збираються вони ніяк реагувати і застосовувати. Але хто не приймає таке пояснення, переходимо до Віталія Портникова, який взяв на озброєння заяву Байдена і говорить нібито дуже розумні речі. Що не можна ігнорувати позицію, верніше, інформацію від Байдена. Ми вже обпеклися напередодні 24 лютого 2022 року. Потрібно звертати увагу на такі загрози. Тільки виникає запитання, а яким чином звертати увагу на такі загрози? Чомусь ніхто з говорящих голів на зразок, Портникова не сказав наступну річ. Напередодні там чи за місяць до підриву Каховської ГЕС українська сторона не просто могла, вона була зобов'язана попередити теракт на Каховській ГЕС. Каховська ГЕС знаходилася в зоні досяжності дій українських спецслужб і Збройних сил України. І можна було зробити все для того, щоб не допустити підриву Каховської ГЕС і не вибудовувати послідовність подій. І не вибудовувати логіку і говорити, що раз Путін підірвав Каховську ГЕС, то наступна буде Запорізька, а потім буде якраз як там ядерна бомба чи тактичний там боєзаряд ядерний. Розумієте?
Якщо у нас виникають проблеми з Каховською там, чи з Запорізькою, то про це не потрібно просто говорити, що не треба ігнорувати. Потрібно діяти. І журналісти повинні вимагати від влади і від наших союзників дій. Не розказувати байки про членство в НАТО, а говорити про те, що задача військових і спецслужб – запобігати терактам і примушувати їх діяти. І російська сторона абсолютно прийме ці дії. І не буде ніякої реакції, тому що вона розуміє силу і мову сили. І це треба робити. Оце ключове, чим повинні займатися всі наші голови. І на завершення інсайт по позиції Портникова. У мене достовірна інформація, що оця істерика Портникова стосовно НАТО є не випадкова. Портников і всі ці євроінтегратори дуже чудово знають, що нам не світить ніяке членство в НАТО. Вони це знають. Але вони навмисно накручують цю ситуацію для того, щоб зробити винним Зеленського і сказати: подивіться, Зеленський не забезпечив нашого вступу в НАТО, і в результаті чого війна продовжується. Він несе всю відповідальність. А от якби був Порошенко, то тоді все було б інакше. Це виключно цей партійний, короткозорий, недалекоглядний егоїзм. Більше там нічого немає. Тобто це абсолютно безвідповідальна позиція, тому що оця вся істерика і риторика, вона виставляє нас в дуже неприглядному вигляді перед нашими партнерами. Ми просимо те, чого нам не можуть дати. А питання просто-напросто в маніпуляціях і в політиканстві Портникова і команди цього народного депутата, власника Княжицького, Еспресо ТВ. Це команда Порошенка це все робить. Вони навмисно це нагнітають, роздувають, чудово розуміючи, що мова не йде абсолютно про вступ до НАТО. Ніхто нас не візьме під час війни, тому що і НАТО цього немає. Але от наші люди, які претендують на позицію державних мужів, взагалі розв'язують в такий спосіб свої оці дріб'язкові партійні конфлікти, там задовольняють свої амбіції. Більше нічого в цьому немає, щоб ми розуміли взагалі загальну картину. На цьому все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення. На все добре.